У всіх подружнє життя складається по-різному. Одні живуть довго та щасливо, інші ж періодично опиняються на порозі розлучення. Трапляється і так, що сім'ю зберегти не вдається. І ще, якщо майно можливо розділити якимось чином, то каменем спотикання у таких стосунках, в таких ситуаціях часто стають діти. І саме трапляється так, що саме за допомогою їх батьки, дорослі, починають маніпулювати один одним. Про психологічні аспекти та батьків та дітей сьогодні говоримо у темі. Вітаю вас, я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І про це все сьогодні говоримо із психологами міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді міста Хмельницького Антоніною Антонівною Віговською, Світланою Володимирівною Шевчук та Наталією Михайлівною Корольовою. Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. І насамперед хочу розпочати з того, що все-таки трапляється так, що не вдається зберегти родину, життя несе чоловіка і жінку в різні боки. Треба йти в відповідні інстанції, доводити свою правоту, розводитися. Які основні психологічні моменти пов'язані з таким складним періодом в житті родини, як розлучення, пані Антоніно? На що насамперед звертають увагу психологи? Основні психологічні моменти, може, навіть так і не виділиш одразу. Їх багато, на жаль, тому що різні діти різного віку по-різному переживають розлучення батьків. Одна ситуація, коли дитина маленька, інша ситуація, коли це вже дитина-підліток. І тому, звичайно, тут потрібно враховувати цю специфіку і орієнтувати батьків відповідно віку дитини. Тому що навіть режим відвідування дітей теж враховує такі моменти. Ми зараз от стикнулися якраз з цією ситуацією, що до нас дуже багато батьків звертається саме з необхідності встановити режим відвідування дітей, якщо вони розлучилися з дружиною, а є спільні діти або дитина. І хто частіше звертається до психологів? Мами з дітьми чи приходять батьки? От саме батьки зараз дуже активно почали до нас звертатись. Майже 2 роки, так, колеги? Ми вже фіксуємо таку ситуацію, що до нас просто шквал. Тат звертається з тим, щоб відновити свої стосунки з дитиною після розлучення. Звичайно, було б краще, якби вони це робили напередодні розлучення, щоб до цього навіть не доводити. Але маємо те, що є насправді, і, звичайно, доводиться вирішувати вже в ситуацію, коли наслідки. Вони розлучені. Да. Ліквідовувати наслідки з найменшою шкодою і втратами для дітей і для матерів. Я особисто, звичайно, я думаю, ви ще мені дасте слово сказати, але перш за все я хочу звернутися до всіх мам, які слухають сьогодні цю передачу. Мій основний, наприклад, меседж як психолога даної теми – без батька неможливо виростити повноцінну дитину. Ну, не можна, тому що сама природа так запланувала. 50 на 50. І це я не про законодавство кажу, а про генетичну спадковість. От приходить дитина, в ній вже 50% генетичного маминого матеріалу, 50% татового. Як би ви не хотіли викреслити це життя дитини, витравити, ви ніколи цього не зможете зробити. Тому я закликаю всіх матерів, щоб вони переглянули своє ставлення до теми, важливості батька в житті дитини після розлучення, і щоб вони уважно прослухали сьогоднішню передачу, а саме головне, щоб вони згодилися, і вони, і тата, щоб погодились пройти курс лекцій, бесід, який ми пропонуємо, і про це ми пізніше поговоримо. Власне, з вересня місяця ви розпочинаєте курс лекцій для батьків, для родин, які знаходяться на порозі розлучення або вже розлучилися. Як необхідно зробити, аби в такій ситуації діти постраждали найменше і прийняли, і самі дорослі, мабуть, теж прийняли сам факт? Так, від дорослих залежить, як будуть почувати себе діти. Тато і мама – це не завжди. Батьки можуть розлучитися, але вони не повинні забувати, що в них є дитина, і вони несуть за неї відповідальність. От дитина – це індикатор.
От заходить дитина разом з батьком або з матір'ю, або з обома в кабінет, і ти вже зразу можеш визначити, який психологічний стан цієї дитини. І яка ситуація в родині, так? Якщо, наприклад, у дитини порушена комунікативна функція, якщо дитина замкнена, в неї відчуваються якісь проблеми з самооцінкою, не розмовляє, не активна, зразу я, як психолог для себе, відзначаю, що дитині не вистачає мами в серці. Якщо у дитини порушення увага, пам'ять, мама жалується на те, що в неї проблеми з поведінкою, для мене це головний індикатор того, що в житті дитини відсутній батько. Це зразу відзеркалення, зразу все видно. Пані Наталю, от розлучення очима дітей. Заходить родина до вас, родина або мати з дитиною, або батько з дитиною заходить до вас в кабінет. Насамперед, що ви хочете зробити? Що хочеться? На кого дивитись? Напевно, обняти цю дитину, пожаліти її. Цей вакуум, який їй довгий час не вистачало, любові дати їй, напевно, тому що коли до мене вже звертається, коли вже розлучення відбулося. І відчувається, що не вистачає тепла, любові дитині. Тобто, по тому, хто заходить в кабінет, вже видно, ця сім'я розлучена, на стадії розлучення, чи там все нормально? Видно, зразу видно. Тому що діти ніби транслюють обстановку в сім'ї і саме головне її психологічний клімат. По дитині можна визначити, тому що золоте правило – дитина щаслива тоді, коли щасливі її батьки. Або дитина успішна тоді, коли успішні її батьки. Тобто дитина – це наше дзеркало. І ми повинні розуміти, що як би ми не вчили її якимось речам, як би ми не налаштовували її, будь такою. Якщо ти сам не такий, ти для дитини не авторитет. І батьки це мають затямити. Вони повинні зрозуміти, що… Тобто дитина робить не те, що їй кажуть, а те, що роблять батьки. Але що цікаво, от приходять і зразу до психолога звертаються з таким проханням. Зробіть щось з моєю дитиною. Ми всередині себе завжди посміхаємося, як психологи, потім це обговорюючи, тому що ми знаємо, що в першу чергу необхідно проконсультувати батьків. З ними щось потрібно зробити. І ми завжди так і кажемо, на першу консультацію бажано приходити самим батькам, батькові або мамі. Дитина автоматично міняється, якщо тільки розпочинаються зміни у батьків. Все-таки психологічний стан дитини, розлучення очима дітей. Пані Світлано, що відчуває дитина? От ви як дивитесь, приходить до вас родина, що відчуває дитина, що по ній видно? Насамперед, вона винуватить себе, вона боїться, вона розгублена, чи це все разом? Это все вместе, но в первую очередь ребенок как бы чувствует себя разделенным пополам. И у него как бы начинает рушиться мир, потому что если он видит, что родители не могут дать ему защищенность, если маленький ребенок, он думает, что весь мир такой. Но я хочу все-таки внести вот такой вот нюанс, что когда живет семья ради детей в скандалах, в ссорах, это тоже очень плохо. И перед передачей я еще пересмотрела интернет, всю литературу по психологии, и я увидела то подтверждение, которое есть у меня, что невозможно, ну, не нужно сохранять брак ради детей, жить в несчастье, жить, когда ругаются, когда кричат, когда обвиняют, унижают. Ребенок видит и растет, тоже впитывает это, и он потом не имеет нормальной модели и строит, не желая того, он строит модель под тому, что он увидел. Поэтому это еще огромный пласт для тех семей, которые не разведены, но они в таком состоянии скандальном. И я хочу сказать, что, конечно, я вижу вот по семьям многим, которые сталкиваются, можно сохранить. Если это семья, ну, я работаю большинство с семьями алкозависимых, это мой профиль, да, вот помощь зависимым и созависимым. И проблемы в семье стают причиной этого алкоголизма. Да, да. Есть так, а если уже мама выходит замуж, не подозревая, что она притягивает человека, который уже в будущем потенциальный алкозависимый, да. Конечно, там есть нюансы, но все равно, если есть насилие в семье, если есть агрессия, то нужно, во всяком случае, расстаться, попробовать построить отношения. И какая проблема основная? Семьи не обращаются к специалистам. За границей у американцев, ну и у европейцев, у них есть свой юрист, стоматолог и психолог.
А в нас можна дуже часто почути, вам треба звернутися до списку. Може, ви звернулися, а що, моя дитина хвора? Да. Так. Или я, чи я? Да, да. Поэтому сложность. И когда вырастет у людей вот это вот доверие психологу, желание искать помощи, тогда будут изменения. Конечно, в этом большую роль играет телевидение, потому что можно донести то, что им нужно обращаться. Когда власне, кризис... В вересні місяці ви розпочинаєте курс лекцій. Прошу режисера показати телефон, за яким люди можуть звернутися, дізнатися більш детальну інформацію, про що і, власне, записатися на цей курс лекцій. Пані Наталю, скажіть, будь ласка, як часто зустрічаєтеся з тим, що дитина винуватить себе в розлученні батьків? Ну, це в першу чергу стосується дітей молодшого шкільного віку. Вони часто звинувачують себе і так і говорять: напевно, я погано слухалась тата, от, і за мене це відбулося. Тобто відбувається в дитини особливо вразливої від природи меланхолічної звинувачення себе і почуття страху, підвищена тривожність. Постійне напруження довготривале, тобто довготривала психотравмуюча ситуація, іноді як результат психосоматичні захворювання. НРС, сахарний діабет. Це я особисто знаю, що такі захворювання виникли в молодшому шкільному віці. Язва хвороба, гастрити часті. Тобто це говорить про те, що дитина себе відчуває психологічно дискомфортно. Горе вселилося в дитячу душу. Тут важливо, щоб якщо батьки розлучаються і вирішили все ж таки, що на майбутнє вони не можуть бути разом, да, це їх особисте право, але ж дитину потрібно психологічно готувати. У нас не те, що дитина психологічно не готова до розлучення. Після розлучення вона, батько не може психологічно підійти до дитини і вирішити питання щодо зустрічі без присутності матері. І приходить вже до мене з претензіями, зробіть щось з матір'ю, хоча починати потрібно з себе. От я хочу нашим слухачам розказати, дати зразок такий образного сприйняття цієї ситуації. Хто важливіший, мама чи тато? Тому що ми ж, Наталя Михайловна правильно сказала, що батькам не солодко в нашій країні, на жаль, за кордоном інша ситуація, а їм не солодко вдається тут добиватися своїх батьківських прав. І вони стикаються з великими перепонами і труднощами. Іноді вони роблять це через якийсь принцип, вже домагаються цього. І там теж мало любові, але іноді вони дійсно люблять, але мама не хоче це визнавати, тому що наші жінки повинні розуміти, що переважно дитина залишається з матір'ю після розлучення. І зрозуміло, що як вона ставиться до батька, як вона себе поводить з ним, що вона каже дитині про це, так дитина реагує на батька, і так і батько реагує на дитину. Дуже часто доводиться стикатись з такою ситуацією, що мама, якщо міняє своє ставлення, навіть внутрішнє, вона може це не декларувати, навіть якщо вона внутрішньо міняє своє ставлення до чоловіка колишнього, міняється все. Міняється поведінка дитини, міняється поведінка батька, він раптом, навіть якщо він декілька років цю дитину не бачив, хоче знову прийти і хоче знову проявляти якусь свою батьківську любов і турботу. Так ось відносно такого образного порівняння. Уявіть собі, що троє люблячих людей, близьких, пішли в гори. Мама, тато і дитина. Вони благополучно добрались до вершини, але в момент, коли вже їм треба було спускатися, обвалився камінь, на якому вони стояли. І ось на буквально якомусь там дереві чи на чому повисли двоє рівно близьких людей – тато і мама. Дитина їх тримає за руку, обох. Хтось, вдвох вона не витримає, когось потрібно руку відпустити. Знаєте, так як в цих кіно американських часто показують в сюжетах. І от уявіть, кого дитина відпустить? Батька чи маму? Вони обоє для неї однаково рідні і близькі.
Але зважуючи на свої сили, дуже часто відбувається так, що в реальному житті, якщо це вже переносити цю ситуацію, дитина, звичайно, більше приймає душею маму, особливо, якщо це маленька дитина, бо ми знаємо, що до 3 років дитина повністю знаходиться в емоційному полі енергетичному мами. Да. І, звичайно, дитина залишається з мамою. Але що відчуває дитина, якщо вона відпустила батька? І що відчуває потім дитина по мірі дорослішання до матері, заради якої вона відпустила батька? Особливо, якщо мама себе починає проявляти не кращим чином. От, от таке образне порівняння і така образна картинка нехай допоможе нашим татам і мамам зрозуміти важливість їх обох в житті дитини. Дитина, яка втрачає когось із батьків, вона ніби ділиться навпіл. Вона відторгає частину себе. Ось що відбувається, коли не хтось батько. Процеси такі, процеси розлучення в родині викликають у дітей агресію. Чи це теж одна зі складових, яка, на жаль, є традиційною для таких ситуацій? Звичайно, як я вже говорила, що по дитині легко визначити, якщо вона замкнена, це означає, що в неї проблеми в стосунках з мамою, якщо в неї порушені поведінкові реакції, це означає, що в неї порушені стосунки з батьком. Агресія як дуже характерний чинник того, що в сім'ї якісь негаразди є. Добре, якщо ця агресія ще спрямована на когось одного із батьків. Назовні. Іноді, да, вона може на бути... На однолітків, на батьків. Київ, на дідуся з бабусею, так? Так, звичайно. Але дуже часто діти спрямовують цю агресію на себе. Вони собі там ріжуть вени, вони починають зловживати якимись речовинами хімічними, вони починають неадекватно себе поводити в школі, вони починають демонстративну поведінку проявляти. Ну, може, колеги доповнять? Що найчастіше? Звісно, алкоголізм. От, коли дитина приймає алкоголь і... Иногда бывает это из семьи, которые есть алкогольная зависимость, но часто это бывает в семьях, которых никак не относятся к алкоголю, не употребляют и нет. Тобто, начебто благополучно родина. Да, да. Склалася так ситуація, батьки розійшлися. Навіть розійшлись, скажем, заключили якийсь там миру. Да, да. Розійшлись, начебто спокійно, але дитина на дитину не звернули увагу, так? Да, да, да. Да. Вот. И получается, что ребенок ищет выхода, расслабления, ну, например, развод приводит к напряжению, к стрессу. И для того, чтобы снять стресс, если ребенок уже подрос, а у нас культура профилактики алкоголизма еще не очень-то на телевидении, ну, вот на телевидении, но реклама и так далее. И подростки наши, мы часто видим, выпивают пиво и так далее, и расслабляются. И это приводит к тому, что вроде бы ничего, я только расслабился, но идет зависимость. Спрашиваешь, папа пил, мама пила, нет, в семье нигде не было. Но есть, это протест, это и есть такой вот такого рода протест, который... Діти дуже часто себе самі карають за те, що батьки розлучилися. Потім вони підсвідомо це роблять, іноді свідомо, а дуже часто підсвідомо. Вони псують свою власну особисту долю через те, що колись зазнали такої психологічної травми через розлучення батьків. Тому що, я ж кажу, це може бути агресія направлена, да, вона, агресія може бути направлена назовні або агресія направлена на себе. Типові помилки батьків і дідусь, бабусів, бабусь, коли відбувається розлучення. От щоб я не забула, перша помилка. Не радила би самим батькам повідомляти дитині про те, що вони розлучаються. Це повинен зробити психолог, стороння людина, третя, яка не задіяна в цій сім'ї. Тому що ви самі знаєте, якщо негативна інформація відходить від людини, як ти вже сприймаєш цю людину. Тому бажано, щоб таку важливу інформацію грамотно, кваліфіковано до дитини в відповідній обстановці, так, колеги? Да, доносила стороння людина, психолог, бажано. Да. Які ще типові помилки, пані Наталі? Ну, я говорила стосовно психологічної непідготовленості. І батьки, на превеликий жаль, займають егоїстичну позицію. Дуже часто займають егоїстичну позицію.
І ось це гасло «Я мстю, і мстя має ужасна». Він на дитину не звертає увагу, а помсти йдуть в сторону матері, і дитина страждає при цьому. Свої вимоги в нього є щодо зустрічі з дитиною, а він дитини не бачить взагалі, що вона відчуває, які в неї потреби є. Він не думає, тобто тільки інколи трапляється так, да, що той батько просто свої якісь амбіції хоче ще раз утвердити. Досить часто, на превеликий жаль, на превеликий жаль. Знаєте, я працювала 10 років в школі. У мене був такий жахливий випадок, коли хлопець гарно навчався. Взагалі був зразком для інших наслідування і поведінки, і в навчанні. І вчителі не могли зрозуміти, що трапилось, чому зовсім помінялася поведінка. І показники в навчанні різко знизилися, і поведінці стали помічати певні зміни соціальної поведінки. Як з'ясувалося, прийшов відчим в сім'ю, і абсолютно хлопець не був підготовлений. І мати, я з нею особисто мала розмову, вона вважала, що це її особиста справа, що він його не б'є, не знущається над цим хлопцем, і вона може абсолютно спокійно собі дозволити, щоб цей чоловік, кого вона вибере, був поряд з нею. Разом з тим, новий дитина... батько, і як уникнути от конфліктів між новим батьком і дитиною? Це ціла наука. Да. Ми її будемо розкривати під час бесід, які будемо проводити з батьками. Але це теж треба робити поступово, професійно і займатися цим. Любою річчю треба займатися. От як ви займаєтесь бізнесом, шановні мами і тата, от як ви займаєтесь бізнесом, так само треба займатися своїми дітьми. Немає вкладу, немає возврата. Це потрібно собі затямити. І ось я ще раз хочу наголосити навздогін колезі відносно того, чому важливі в житті дитини присутність і батька, і матері. В них функції різні. Затямте це собі. От всі, хто зараз мене чує. Вони ніколи ці функції не пересікаються. І не може мама ніколи, яка б вона хороша не була, яка б вона розумна, яка б вона успішна в бізнесі не була, вона ніколи не зможе замінити батька і його функції. Тому що ось подумайте самі. Значить, які це саме функції? Мама, щоб так було образно, знову ж таки зрозуміла, вчить дитину знаходити взаєморозуміння з самим собою, тобто своїм внутрішнім світом. Все те, що всередині, сердечність, інтуїція, якісь внутрішні процеси, які відбуваються, самосприйняття, самооцінка, всі ці речі формує у дитини мама через свою любов, через повністю злиття з дитиною, через те, що вона по природі її виношувала, розумієте? У батька абсолютно різні функції. Батько займається в житті дитини всім тим, що знаходиться зовні. А це що? А це соціум. Це як дитина зробить кар'єру, як успішною чи неуспішною вона буде в навчанні. Навчити її дружити, правильно дружити, щоб це були справжні друзі, а не ті, з яких потім доведеться відганяти. Це, наприклад, розумові здібності дитини. Дуже часто мами, які приходять і жаліються на якісь проблеми з порушенням розумових функцій дитини, зразу можна ставити діагноз. В житті дитини батько не присутній. Тому що саме ці речі закладає батько. Мама не зможе це все дати дитині апріорі, по природі своїй вона не зможе. Тому думати, що ай, без батька виросте, я так виросла, і він так виросте, не буде так. Трапляється інколи цілі династії розлучених родин. А ось подивіться, ще цікаве таке спостереження людини, з якою теж довелось мені розмовляти. І я це чітко прослідковую навіть в глобальних якихось масштабах. Ми часто пишаємося тим, що за кордоном, як ведуть себе іноземці, як вони чітко розуміють свої кордони, межі свої особистісні. Тобто, наприклад, стоїш в черзі, він ніколи не підійде ближче на відстань, яка буде комфортною і прийнятною тому, хто стоїть попереду, або тому, хто стоїть ззаду. Ніхто нікому не буде на спину лізти. Тобто там вони розуміють закон, вони чітко знають, це моє, а це твоє.
А подивіться, як в нас відбувається, особливо на курортах це помітно, зараз закінчується ще пора відпусток, особливо, ну, не хочу нічого казати на адресу, значить, наших сусідів, росіян, але дуже часто саме з ними пов'язують таку ситуацію, де приходять росіяни, їх завжди там дуже багато. І ви подивіться, який великий, я не вношу політичний компонент, українців теж достатньо буває, можливо, трошечки інакше все-таки ми себе поводимо, тому що приклад наводиться саме на росіянах. Вони завжди гуляють на душа, розвернись і звернись. Тобто вони не бачать, де чуже, де моє. Все змішується, немає меж. Тобто вони себе ведуть по фемінному, моделі фемінної поведінки, жіночої, де йде повне прийняття. Тобто жіночий тип поведінки. Хоча в нас це також присутнє. А чоловік дає саме дитині розуміння законності. Це так треба робити, чи це не треба робити. Це порядок, чи це безпорядок, чи це хаос. А мама саме схильна до ось того, до загального прийняття. І коли все в ідеалі, вони приймають, дитина приймає і одну, і другу сторону поведінки, інтегрує це в собі і дає свій особливий спосіб сприйняття світу. А якщо цього немає, то якщо дитина росте тільки в сім'ї, де, наприклад, з покоління в покоління одні жінки, мама, бабуся, тітка, всі розведені. І, звичайно, що дитина росте по... Вона має лише вона росте таку модель поведінки. Да, вона не знає. Мама не може апріорі дати дитині цю законність, цю межу, навчити її, де ця межа. Тому що це не її задача. Мама, яка стоїть з рівнем в руках, пам'ятаєте фільм, хто не дивився, рекомендую, до речі, всім нашим глядачам подивитися фільм російський «Похороніть мене за плінтусом». Дуже важливий фільм про те, якою може бути караюча бабуся і для своєї доньки, яка вже має свого сина, і для свого онука. Це не бабуся, це монстр, розумієте? Але що вона робить з цією дитиною? Вона ж її знищує психологічно, повністю. Недарма основна теза цього фільму – це думка хлопчика, який росте в цій сім'ї. Він так хоче втікти з неї і сховатися, що він просить похоронити його за плінтусом, як таргана. Тому я хочу звернути увагу, що жодній людині ще не вдавалося взяти на себе функції. А наша Верховна Рада, подивіться, я більш ніж переконана, що судячи по тому, який хаос там відбувається, це прямий наслідок того, що дуже великий відсоток, ви питали про статистику, великий відсоток розлучень в нашій країні спостерігається. І не просто розлучень, а коли порушені повністю, навіть між розлученими людьми, порушені кордони гарного взаєморозуміння і прийняття колишньої жінки, колишнього чоловіка і навпаки, колишнім чоловіком. Нема благородства, нема честі, немає порядку. Один хаос. Трапляється культура інколи, розводу. Так? Культура розводу. Нема культури розлучення і культури подальшого життя. Розлучення і психологічний стан підлітка. Mm-hmm. На що насамперед варто звертати тут? Це вже не дитина і ще не дорослий. Звичайно, найскладніший вік для дитини – то є підлітковий, перехід від дитинства до дорослості. І тут, звичайно, в кожної дитини підліткового віку є свої індивідуальні особливості, чи екстравертований якраз може бути схильний до асоціальної поведінки, чи інтровертований, який може бути схильний до аутичності і депресивних станів. Тут взагалі варто говорити про те, що до цього часу, які були стосунки у батька і дитини до розлучення. Якщо позитивний, якщо є емоційний зв'язок, батько авторитетний для дитини, то, звичайно, як і в цьому віці, трапляється горе в житті підлітка, і він може майже бути схильний до драмоманії, якщо психологічно, от ми якраз говоримо про проблеми психологічної непідготовленості. Більш детально, що це за стан? Що це за стан? Такий протест проти того, що батько пішов з сім'ї, він може втекти з дому, виражаючи так свій протест. Він сам від себе тікає. Да. Дитина тікає сама від себе. Намагаючись втекти від проблем? Так, від реальності. Від реальності. Втечі від реальності, втечі від себе. Інколи трапляється і так, що коли мати перебирає функції і батька, і мами на себе, дитина протестує,
і шукає в татою. Там тато був хороший, тому що і зараз він там зустрічається двічі тричі на тиждень з дитиною, або там двічі тричі на місяць. Тато хороший, тато веде в кінотеатр, в кав'ярню, задобрює, все добре, тато відчуваючи свою провину. Воскресний папа. Так, так, він тато на вихідні, тато хороший. А агресія дитини спрямовується на маму. З ким живе. І як тут бути? І які типові помилки батьків в цій ситуації? Вчити. Вчитися і мати бажання навчитися бути гарним батьком і гарною мамою. Мамі спокійно, без надриву, без істерик, без якихось надумувань, бо мама тисячу разів вмирає, коли вона віддає цю дитину батькові, хоча приводу для цього немає. Краще спрямувати всю цю свою енергію кипучу на те, щоб розказати дитині те, чого не знає батько. Якісь особливості, ти більше з дитиною знаходишся, ти краще її знаєш. Розкажи йому, що вона полюбляє їсти, що не хоче, чим її не варто готувати. А у нас же ж навпаки буває, мама думає, о, я, наприклад, я йому не скажу про це, от хай вона там травиться, а я потім йому покажу, от треба її цим кормити чи ні, хай вона тоді знає. Тобто такі, все починається з думки, ви розумієте? Тому, звичайно, це повинна бути якась гігієна своїх думок і своїх бажань, тому що перше запитання, кому ти хочеш гірше зробити, собі чи своїй дитині? Ти ніколи її не зробиш, ти зробиш гірше обом. Або трьом, навіть усім. Війна завжди має на меті, щоб хтось програв, а хтось виграв. Розумієте? В війні не буває переможців і переможених. Кожна людина. Тобто треба прагнути до перемир'я. Треба прагнути до перемир'я і вчитися бути власне гарним батьком. Як бути гарними батьками впродовж вересня? Психологи Хмельницького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді будуть розповідати на своїх курсах. Ми тільки розпочинаємо. Ми всіх запрошуємо. Дякую вам за те, що ви прийшли, розповіли. Дякую усім, хто був із нами. Думайте, аналізуйте, робіть висновки миру та злагоди у ваших родинах. А ми побачимось незабаром. Шануйтеся.